Слава Україні, друзі! В цьому стрімі маленько, може довго, я не знаю, я думаю, що вкратце постараюся викласти свою думку. І таке запитання, яке я задав там, де написано, запитання складається таким чином. А ті, хто просять у Верховної Ради. Питання, чи не є ті, хто і стверджують цю Верховну Раду? От таке запитання. Запитання всіх цих людей, до всіх цих людей і взагалом до українського суспільства, звернуть увагу на те, коли люди, називаючи зрадниками, преступниками, злочинцями, ну вже просто усіляким, як тільки можна, словами, да, там, ганьби і тому подібне, вони після цього ідуть і просять в них, вимагають. І питання таке, чи не стверджують таким чином ті люди, які самі кажуть про це, що це є злочинці, ганьбиці, цих злочинців, і цю ганьбу в Україні. От мені цікаво, звертаючись до них як до органа, до цих Порошенків, там, Авакових, там, як кажуть всі, що це ганьба, що це прокремлівська влада, що це все є ганебно. І звертаючись до них, чи не визнають їх тим, що звертаються вже до них як до органа, до влади, їх владою і органом? Це є якийсь казус, це є непорозуміння, це є якийсь нонсенс. Чи це є просто зрада, хитро така, хитро сплетена, така, яка вимагає преференцій, вона типу, я тебе зараз буду обзивати дураком, якщо ти мені не даш там трохи того, що я в тебе попрошу. І він каже: ладно, я тобі дам, той каже, ну все, добре, ти не дурак, забули це, да? Це є якби трошечки таке, я не знаю, як це даже назвати, це такі дії. Давайте припустимо на сьогоднішній день таку ситуацію. Виходить УНА, Українська національна армія, на підтримку, ну, людей, які зараз перекривають дороги, там, євробляхери, ну, допустим, просто припускаємо себе, виходимо, готуємо моменти, там, люди виходять, там, боївки вийшли, все, там підготувалися, зайняли блокпости, допомогли людям, заради, і отут виникає питання, заради чого ми будемо, ну, це інше питання. І ця ганебна злочинна когортка розуміє, що ситуація конкретно стає не на їхню користь, стає загрозою для них і дійсно може щось бути не так. Вони йдуть на попятну, вони роблять те, що треба, цим, допустимо, що треба. Машину розтоможуть, будь ласка, розтоможемо. Що треба, щоб євробляхери їздили? Будь ласка, зробимо, будуть їздити євробляхери. Питань нема, все, вирішили, печатку поставилися. Далі питання. Залишиться з нами євробляхери на цих блокпостах, на ті, хто. І чи можна буде розділити, хто стояв за машину, хто стояв за Україну? І наскільки ми маємо розуміти заздалегідь мету і ціль акції, яку можна видавати, що це за Україну, що це за всіх нас, там, все ми щось добиваємось, у кого ви добиваєтеся. Мені здається, друзі, що ви лише тільки стверджуєте цю владу злочинну. Ви тільки припечатаєте її, даєте їй право таким чином. Скажіть мені, будь ласка, ну, якщо така ситуація в державі, як можна просити у цієї влади, ну, у цих покидьків, щоб вони дали вам якісь уступки вам дали?
давайте, ну, подумаємо. От зараз все вирішили питання. Там газ включили, і от тим, хто перекривав, всі пішли, ну, газ же включили, правильно? Президент приїхав, включив газ, все. Да він таким чином сам себе стверджує. Завдяки тим, хто виходить, мітингують, вирішують питання і подомівка. Це є самоствердження влади цієї злочинної і демонстрація того, що вона має спільну мову з народом. Вона затягує отак от шию, отак от, щоб дишати неможливо. Потім починають кричати: ай-яй-яй, нам треба попускати, чуть-чуть трохи попускати. І всім добре, все вже це воля у них така у людей. І далі, далі, далі ці провокації, виходить, починають бути. Так скажіть, давайте от подумаємо конкретно, ті, хто просить у Верховної Ради, от таке питання. Як ви вважаєте, це не є ствердження цієї Верховної Ради? Бо от пишуть, євробляхи понад усе, ніби це основна проблема України. Правильно Макс написав. Ви бачите, що скільки молодиків, нормальних пацанів, крутих виходить в пуховичках, всі готові добиватися чого? Питання, чого? Щоб машина була комфортна, так я розумію. Але машина яка? Його особиста машина. Само, вибачте, це просто хтось намагається десь по ходу. Згуртованість так само буває і за 3 тисячі гривень. Розумієте, за 3 тисячі гривень тобі платять, ти виходиш, і так само людей стає багато. І ми бачимо такий мітинг чи ще щось, воно дійсно. А мені питання, чому, припустимо, під Верховною Радою, коли били патріотів, знущалися, тягали їх так само, там були лише когортка людей, яка не в змозі нічого було зробити. Коли кров, коли топтали флаг УПА, топтали, і це все бачили. Після цього не зібралися на наступний день. Хтось глушить, намагається глушити. Люди, ми вже ж якби скільки вже пройшли, скільки крові пролито, щоб нам не розуміти таких, ну, ганебних моментів, які намагаються видавати себе за долю України чи ще що. Що це за херня вообще? Якісь політичні, їхні оці брудні ігри. Цих іменно реально покидьків я по-іншому не назову. Людина, яка сидить, затуливши очі від суті, те, що кровопролиття від цього просто відвертається, але коли вона біжить, якщо її зачепили і починає розбиратися і там збиратися, це є просто рабська натура. І визнає свого пана, випрашує в нього, потім пан йому кидає кістку, каже так. Але я все роблю культурно, все я в тебе підписав, щоб нічого не було, що це все правильно. От дивіться, я зробив, як ви мені сказали. Пане, я зробив, як ви мені сказали, щоб нічого мене там поліція не побила, все я дуже, от дивіться, я чемний такий раб. Розумієте? Але дайте, будь ласка, нам те, що ми вас просимо. Дайте нам, будь ласка. А потім думають, ну що їм давати, що вони там прийшли, качають. Та що вони там той собі то те взяв, той там ще хотять. Це так пани розмишляють. А потім тільки раз натовп обурений виходить десь підтримку за Україну і ще щось намагається. О, ця ситуація виходить з-під контролю. То на тобі кістку, тільки дивись, більше там не будьте, не стойте там, давайте до побачення. Все. Виходить ініціативна група. Я думаю, що ми вирішили це питання, вже ми добилися того, що ми хотіли добитися. І починає маніпулятивно казати всім до побачення, всім спасіба. Тому, друзі, тому, хтось пише, угу,
Я блокую стрім, типа, стрім, що. Ну, так а на що його тоді дивиться? Блокуйте питаннями. Знаєте, є таке, хтось дишить в кислородної маски, потім там угу. Я зриваю собі там капельницю чи ще щось там раз просто. Це правда, від правди не втечеш, знаєте. Це все маячня. Це як, це що я неправильно вийшов, що ли, що я ж за Україну вийшов. Україна, ти де? Ми мою євробляху забирають чи що? Це все є трошечки, треба ставитися з розумінням і не маніпулювати боротьбою визвольною за Україну і не плутати свою, блін, тарамбайку, сука, на чотирьох колесах. Треба трохи мати здоровий глузд. Тому на сьогоднішній день от таке запитання. Як ви вважаєте? От більше стоїть за машину, не за Україну. Це ж українці, а в Закарпатті тим більше люди меркантильніші. Я 5 років вивчалася, тому впевнено говорю про це. От більше стоїть за машину, не за Україну. Правильно. Ну от у кого є ще які думки? Ну от хтось там, угу, я блокую стрім там, ну там взагалі просто навіть зрозуміти не можу. Ну, в чому, які може бути, ну, аргументи взагалі на сьогоднішній день. Після блокад Криму на сьогоднішній день, як там блокували, там скільки намагань, да, там нікого там людей нема, але зараз от така в нас ситуація, що там з євробляхами трохи. Коли йшов мітинг Саакашвілі. Така ситуація була, що євробляхи просто там перешкоджали трохи. Ну, він їм не, якби, ну, не потрібен був Саакашвілі. Це він, ну, якби. Але тут, дивіться, така ситуація, що от така доля, що президент, оказується, неправильно. То і президент їм не потрібен, то Саакашвілі не потрібен. А що потрібно? Лише одна машина, щоб стояла і щоб не чіпали, все було б нормально. Ану. Зараз. Юра, як ти вважаєш, хлопці Закарпаття роблять вірну справу, буде результат? Бляхери, не заважайте їх нам. Дивіться, я вважаю так. Вони роблять по своїй особистій моменту гідну справу. Що значить гідна справа? Гідна справа, я ще раз нагадую, це тоді, коли били людей, так, коли десь попали в якийсь чи котел, чи в якоїсь ситуації, це прийти, визнати, чи це злочинці, ВВР, які сидять, прокремлівська влада, і прийняти рішення, що вони нам не потрібні, і робити гідну справу. Так, як було на Конгресі, було визнано, це нелегітимна Верховна Рада, вона не є функціональна, вона просто, це є розбрат. І це саме правильно. І зараз будується Українська національна армія народна, це і проводиться через Конгрес, влада нова альтернативна. Це є гідно, це є правильно будувати, долучатися до цього. А якщо це визнання того, що це є злочинець, Верховна Рада, як ми можемо мати якісь перемовини з ними, спілкуватися, я взагалі не можу поняти, з якимись, вибачаюсь, підірастами, і людьми, які злочинці, корупціонерами, які тобі кажуть «да», за спиною кажуть, зразу роблять «ні». Це є безглуздість з шахраєм мати якесь спілкування. Тому, якщо вони вимагають у цього шахрая, зроби нам там, будь ласка, і ми розійдемося, це є негідна справа. Це є ганебна справа. Якщо вони роблять тиск для того, щоб все, досить нам тут розказувати басні, шахрай. До побачення, всі, олігархат, ми, немає управляти в Україні, будують своє альтернативне військо, владу і заходять силою думки, силою народу. І забирають те, що їм потрібно, і роблять так, як їм потрібно, розтаможують, договарюються з сусідами для того, щоб народу було нормально, щоб він не бунтував, там, не перекривав траси.
тоді це гідна справа. Але якщо вони просять у шахрая, зроби нам так, і ми розійдемося, це не є гідна справа. Це є получити своє і піти. Це просто, і тим самим, насправді, людина, яка думає, бачите, ми добилися. Ні, ви не добилися, друзі. Ви тільки ствердили шахрая як орган. Ви стверджуєте те, що ви якби народ України. Типа, насправді, тільки за там свої там інтереси. І домовилися ви з ними. От, бачите, а ті, хто там щось там в крові, під в вогні, там, під ВР, там, по тюрмах, по в'язницях. Ми не знаємо, хто це такі. Ну, це, ну, да, патріоти, на жаль, така ситуація. От це не може бути гідною справою. Це не може бути гідною справою, друзі. Просити у шахрая получити і піти. І залишити шахрая в керівництві, залишити шахрая в Україні. Це не є гідна справа. Це ганебна справа. Я з самого початку, друзі, не міг зрозуміти, коли я прийшов на Майдан, я там був на самого початку Грушевського, потім фронт, потім все. Взагалі, я не міг зрозуміти такі акції, якісь сплановані. Ну, я спочатку не розумів, що вони сплановані. Я там вже думав і забори перелазити, і все. Мене просто рахувало, що я якийсь контужений, розумієте? Цікаво, і скільки в нас таких контужених? Я так розумію, всі ці контужені починають розуміти, що нас просто ініціативними групами, лідерками, підірками розказували нам басні, насправді домовлялися за свої шкурні інтереси зверху, вирішували, приходили, розказували, що для нас всіх це корисно, але ми цього не розуміли, не отримували, слухалися так, як мали довіру якусь до цих людей, а після цього ми зрозуміли, що походу, люди щось непонятно нам кажуть. Вони там домовляються просто. Вони йдуть на перемовини. Домовляються за певні якісь речі. Може то собі, може їх там дурять, що якихось там. Може їх дурять. Я ж не кажу, що вони там домовляються прямо на високому рівні. Може це би вирівняла ситуація. А воно не вирівнює. Я так розумію, їх дурять. Вони бояться йти проти цієї злочинної структури. Просто бояться. І от є таке, просто вони бояться. І люди є, які просто боягузи. Вони прикриваються якимись там депутатами, якимись там зарученнями, якимись там неприкосновенністю, недоторканністю. Вони просто шахрайськими цими методами собі душу намагаються спасти. Розумієте? А насправді вони не може бути, не можуть бути, ну, гідними в очах людей, яким дійсно не зрозуміла ситуація в державі, що це є злочинці, що це окупаційний режим, який просто, вибачте, дрочить так ситуацію, знущається над українським суспільством, вигадує там нові і нові закони, які тільки тиснуть і тиснуть і тиснуть цих людей, і знищують цих людей. Але він виходить, каже, я от тут хочу вам сказати слово. Йому сказали, що тобі треба? На, вперед, до побачення. І все, взяв, пішов, до побачення. Це є негідна справа. Це є ганебна справа ствердження себе рабом в Україні. І ствердження злочинця паном над таким рабом. Оце є така справа, так називається. Якщо хлопці зараз стануть і заявлять те, що ми перекрили, ми не будемо робити нічого, поки Порошенко не уйде геть, поки у нас є своя альтернативний штаб, своя влада, яку ми пропонуємо, ми спільно зазиваємо всіх патріотів долучатися до справи, то ну, тоді ж інше питання, тоді і Україна може вийти. Але це їм не потрібно. Я впевнений на 90%, що це їм не потрібно. Розумієте? Тому на сьогоднішній день ми маємо розуміти те, що кожна акція, яка планується, ми маємо вивчати своїм розумом, для чого вона планується.
Тому що, повірте мені, коли ви можете опинитися в позиції гуманюка, правильно так скажу, гуманюка, це того хлопця, якого там розказали, що це аваковська провокація, що ні, який повернувся з фронту, який розумів ситуацію, як йому там тягнебики намалювали і під Верховною Радою, що тут у них великий путч, великий бунт, велике противостояння проти злочинного режиму. І він зробив так, як має робити кожен українець в своїй хаті. Якщо він бачить ворога, він його знищує. Він думав, що це все організовано тоді, коли гранату кинув. Розумієте? Він думав, що це все люди, які дійсно вимагають чомусь. Але після маленького пшика, там чотирьох режимних жмурів, правильно я по-другому не назову, найманців, зразу всі, я і хата не моя, порозбігалися всі. А хлопець поїхав в в'язницю. Тому кожен має думати своєю головою для того, щоб не опинитися в такій ситуації, коли ти щиро бачиш ситуацію, намагаєшся зробити щось за Україну, а потім ти в катівнях, в тюрмах залишаєшся, і ніхто тебе вже не пригадає. Бо той мітинг, який там був, це був просто розіграш. А людина, яка щиро повірила, вона зробила вірну, гідну справу. Але за цю вірну, гідну справу він буде до кінця життя, завдяки таким мітингам рабським, буде знаходитися в в'язниці. І тому на сьогоднішній день стверджувати, вимагати щось у ВР, якихось законів, це є ствердження ВР як існуючого органу на сьогоднішній день. І ці люди, які вимагають під ВР чогось, так, це вже, да, ми також робили це, я не кажу, повірте, ми теж робили, ми багато чого не розуміли. Але коли вже Конгрес визнає, що люди, віче визнало те, що це є, і резолюція прийнята, це є нефункціональна, нелегітимна тема, це є МВС, це є НКВДісти, це чекісти, що це все взагалом вже ж прийнято рішення Конгресом. Як можна сказати, та я не визнаю таке рішення. От скажіть мені, що ви не визнаєте, що Порошенко гандон, всі, хто там стоїть. А якщо ви визнаєте, що Порошенко гандон, скажіть мені, як ви з гандоном маєте взагалі спілкування яке і вимагати у гандона щось, просити, получати у цього гандона, брати і уходити, і казати, що ми добилися, ми зробили вірну справу, гандоном поспілкувалися, гандона залишили, гандона затвердили. Оце є негідна справа, це є ганебна справа. Вона ніяк не впливає на сьогоднішній день на Україну, українців і волю українську. Тому ви можете багато вигадувати собі там. Зараз прийдуть, так само були шахтарі, яким не платили зарплатню, вимагали. Нічого, до сьогоднішнього дня вони не мають. Отам десь касками як били і б'ють десь там, на боку. Треба буде сіми вирішать, аби тільки в них вимагали, от що їм треба, аби які тільки до них приходили і казали, от ви діючий орган, ми хотіли б з вами поспілкуватися, дайте нам те-те-те. О, оце питання, о, до побачення. Всі, да що ж це за влада така, що ж це за влада? Потім тільки загроза, влада зразу, раз, типу влада ці злочинці, та дай їм, щоб кипіша не було, дай їм там трохи, там кинь там кістку, щоб собака не ричала. Кинули все. Все. Це не є гідна справа. Я не вірю в те, що це є гідна справа. Я вже, повірте мені, маючи 6 дітей, я думав, що кожен націоналіст на сьогоднішній день в Україні мають по 10, по 11. Ті, що розказують мені про націоналізм якийсь там України чи ще щось, про українську мову.
Люди вообще взагалі не розуміють, що це таке націоналізм, поповнення роду, і що це таке вообще. Це просто іграшки, там книжку прочитав, а я там той стара віра, я там древня віра, я там ще хтось. Да хто ви по життю, де ваші плоди, покажіть мені, будь ласка, що ви робите, де ви там є? І якщо побачити вас на мітингу за сладкі конфетки чи за якісь золоті монетки, це не значить, що ви є націоналіст. Це не значить, що ви є націоналіст. Саме так УПА було загнано завдяки таким псевдонаціоналістам в ліси. І змагалося по 4 чоловіка, відбували сотні чекістів. І гинули там, і знали, що загинуть, і не здавалися. Тому що вони свій вибір зробили. А це все, ото попкорн, дійсно, дивитися, як будуть знищувати. Я вам хочу сказати, багато людей в інтернеті, вони хочуть бачити, да, там, як вийдуть, всіх розстріляють і все зроблять. Але до конструктиву вони типу кажуть, треба так, треба так, треба так. Але вони навіть бояться в цей конструктив війти. Бо цей конструктив може бути репресований. І ті люди, які підтримують цей конструктив, можуть бути репресовані, їм повісточка може прийти. І з'явиться туди, ви закликаєте до там повалення влади, там нашої фірми злочинної олігархатної, прохати. От навіть цього боїться людина. Людина може їхати, обстрілювати градами по пів району, там, з шостого боку, там, але він потім повертається і боїться, що йому участковий прийде і скаже, пригадає, що він велосипед колись украв там 6 років назад, там на нього є великий компромат. Розумієте, це є така собі у людини така темка, взяти своє і піти. Це є рабська тема, рабська. Людина, яка каже, що за Україну, вона має відповідати за свої слова. Тому якщо є хто ще, який вважає думки, є хто вважає от на сьогоднішній день. Ну от я от хочу запропонувати, хто слухає, той, хто дивиться, може так само зараз зв'язатися, запропонувати якби хлопцям об'єднуватися, виробити, ну якщо вони скажуть, да, там, що думка така, що ми визнаємо, не визнаємо цю владу, не визнаємо. Ви представляєте, що це таке? Ну от, представте собі. Це люди з'явилися, які не визнають цю владу, і вони хочуть її змінити. І скільки там людей залишиться? Цікаво. Один скаже, слушай, друже, я якби дуже тебе підтримую, але мені треба там поїхати наконечник поміняти, тому що мене там вже чекають, я вже другий день вже на той наконечник не можу поміняти, то я приїду, ти там позвоню тобі, як ви тут, чи що може до під'їзду. Оце всім і закінчуються всі такі акції, які дійсно починають, ну, хтось сказати десь правду. Тому пропозиція не просити у влади для того, щоб не визнавати її як владу, це ВР, Верховну Раду, не просити у цій Верховної злочинної ради нічого, не вимагати для того, щоб не визнавати її як діючий орган в Україні, а як чужинний, ворожий орган, ставитися саме так до неї, відноситися так і гуртуватися в Українську народну армію, а не в регіональну армію імені партії регіонів на чолі з Муженко, членом партії регіонів, генералом. А долучатися до генералів українського суспільства, української армії народної і об'єднуватися до спільних дій проти цього злочинця. Це саме конструктивне, саме гідне, що сьогодні можна зробити для України. І делегувати своїх людей, які там щось пропонують з приводу розтоможення машин, з приводу постачання газу правильно,
з приводу зроблення доріг правильно, швидким шляхом, конструктивно, якісно. Делегувати цих людей по шахтах, по добуванню видобутку вуглю і тому подібних руд, і не газу, нафти в Україні. Делегувати своїх людей, які знають, що треба робити, і об'єднуватися в альтернативний такий конструктор, який замінить цей злочинний апарат на тверезих, нормальних орган, який буде працювати, і не будуть виникати ніякі питання і всякі протести, всякі бунти. От до цього я без балаклави запрошую доєднуватися Євросилу, всі політичні націоналістичні партії, які мають потім визнати, що вони нічого спільного не мають з Верховною Радою. І коли вони хочуть піти на цей конструктив. Доєднуватися всім патріотам, яких там перечисляв Білий Балаклава. І тобі, друже, Білий Балаклава, якщо твоя мета не Савченка там і там Торнадо, а взагалом всі патріоти, про яких ти говорив, і взагалі Україна, доєднуватися до Української Народної Армії, розробляти план дій разом. І вже раз виходити, так виходити, друзі, а не займатися такими спробами, які вже 5 років ми бачимо, що не мають ніякого успіху. А лише хтось на цьому заробляє свої преференції, а потім всім каже: всім спасіба, до побачення. Я думаю, друзі, ви кожен вже приймали участь не один раз в таких акціях. Ви кожен вже розумієте про те, що я кажу. І повірте, що той голос, да, який ми всі шукаємо, десь намагаємося зрозуміти, щоб зрозуміти, що ж нам робити в цій державі, що ж нам, як же нам жити, як же ж далі жити нам. Він є, його всі чують і розуміють, що іншим шляхом, ніж український, Національний український конгрес, віче, народовладдя, ми не можемо йти. І альтернативною заміною цьому злочинному режиму реально конструктивних, талановитих, ідейних українців, людей, ми не можемо. У нас немає іншого шляху. Тому, друзі, у нас пройшла, ще раз нагадую, в Умані зустріч. В Умані було прийнято рішення з приводу перебрати владу на себе, має Конгрес, це саме віче, і передати її народу, саме собі, виходить, взяти в свої руки. І по Конституції України правильно, що є джерело влади, єдиний суверенітет і носій цієї влади, це є народ України. Вийти саме таким чином. А ну чекайте, зараз що там у нас? Якась така ситуація цікава. А ну зараз, вибачте.